В ефірі «Лайв-студія». Мене звати Світлана Пензова. Гість цієї години – політик Михайло Кузаконь, голова Одеської організації Народного руху України. Рада вітати вас в нашій студії. Вітаю. Отже, у цей четвер в Одесі відбудеться акція під назвою «Бандити повинні сидіти». І на початку ефіру давайте послухаємо Михайла Саакашвілі з цього приводу. В Україні бандити захватили власть практично везде. Я видел президента Зеленского с секретарем Бориспольского горсовета. А что, разве Борисполь они? А что, Кернес не бандит? А что, Жмеринки не бандиты захватили власть? А что, практически по всей Одесской области, по всему югу Украины, разве не бандиты? А посмотрите, что произошло в Одессе. Украли миллиарды и миллиарды гривен. Было четкое дело антикоррупционной прокуратуры. И суд полностью оправдал всех обвиняемых среди бела дня. Изнасиловали саму идею вообще справедливости, законности и идею государственности Украины. В четверг, 7 вечера, съезжаются люди в центр Одессы, у Дюка. Этот произвол, этот беспредел, это издевательство над народом закончится. Акция под названием «Бандиты будут сидеть». Общественность скажет об этом. И этот голос прозвучит на всю Одессу, на всю Украину, на весь мир. У нас есть достоинство. Народу волю, волю от беспредела, от их наглости, от воровства. А бандитов в этот раз действительно по-настоящему тюрьма. Отже, акція має доволі-таки гучну назву, промовисту «Бандити повинні сидіти». Скажіть, будь ласка, що саме буде під час заходу, яка його мета, яка цільова аудиторія? Ну, це мирна акція. Аудиторія – це всі прихильники або всі люди. Саме руху нових сил, лідером якої є Михайло Саакашвілі. Але я думаю, що прийдуть і багато одеситів, які не являються партійцями саме з цієї партії. От я, наприклад, не член партії «Рух нових сил». Да? Але я вважаю за необхідне не просто допомагати, а приймати в цьому участь. Бо я на 100% моя думка і мої прагнення співпадають з тим, що декларує Михайло Саакашвілі. Тому що, от дивіться, в нас політики взагалі, в нас політика, в принципі, монетизована повністю і належить в тій чи іншій мірі щонайменш партії, які являються на сьогоднішній день парламентськими, провладними, вони належать олігархічному якомусь капіталу. І, звісно, ці політики в лапках, чому в лапках, я зараз поясню, і маленькі, і більш там вагові, вони звикли висіти в такому шпагаті, знаєте. Тобто всі розуміють, що потрібно робити насправді, але відверто і відкрито про це ніхто не каже. От, наприклад, я не дивився серіал «Слуга народу», да? Ну, просто не дивився, тому що, ну, не дивився, не будемо на цьому згострювати увагу. Але деякі моменти бачив, безумовно. От. І там дійсно бандити або знищуються, ті, хто грабують нашу країну і гвалтують, або йдуть до тюрми і так далі, наскільки мені відомо. От. Поки до цього не дійшло, це поки тільки були декларації від партії влади, я маю таку надію, що це відбудеться. І саме А Михайло Саакашвілі відверто про це каже. Бо, ну, не потрібно заплющувати очі на очевидні речі. У нас є величезна проблема. Це шалена корупція і феодалізм, який панує взагалі, опанував країну, просто захопив владу на місцях. Це паралізована правоохоронна система, це паралізована судова система. Саме корупцію, саме феодальними відносами центр і регіони. Всі регіональні еліти, так звані, да? Тобто ми дійшли до того, що ми в 21 сторіччі, коли весь світ розвивається там шаленими темпами, ми впали в таке середньовіччя. І Михайло Саакашвілі саме цю проблематику, він про неї каже відверто і відкрито. І в нас, на мою думку, я з цим повністю погоджуюсь, є один шлях – припинити цей, як кажуть в Одесі, безпреділ. Припинити його можна тільки одним чином, що за всі ці роки, за 28 років незалежності, от є в нас… Ще така в мене така ремарочка цікава, така думка є, я зараз про неї розповім. В нас є таке гасло, це патріоти вигадали таке гасло, йому більше 100 років, Україна понад усе. Да. Цьому, от, ми маємо 28 років незалежності. Так? І оце гасло, я вважаю, що його потрібно трошки переформувати. Це моя особиста думка. Народ України понад усе. Тобто ми маємо сьогодні незалежність умовну,
Чому? Ну, ми маємо свою країну, маємо свої кордони, але ми не маємо насправді державності. Чому? Тому що народ України не панує в своїй країні. І це дуже важлива річ. І головне в цьому дійсно те, що керують країною, вибачте, покидьки і крадії. І ми повинні їх притягнути до відповідальності. Тільки через відповідальність може змінитися на краще якість нашої влади і змінитися якість наших політичних еліт. Розумієте, ми всі ці роки ми маємо в парламенті абсолютно щонайменш більшість. Ну, є там нардепів, наприклад, я багато разів був в парламенті. Я можу сказати, там, ну, до 30 нардепів, які більш-менш чи опікуються взагалі тим, що потрібно народу. Парламент, який ми маємо, це кілька тисяч законів вони приймають на кожен рік. Це абсурд. 95% цих законів вони або не працюють, або корумповані, тобто лобіюють чиїсь інтереси. Який зміст в цьому всій законотворчості шаленій, яка не працює просто в реальному житті? Вона не працює. Тобто в нас не працює Конституція по багатьох моментах. В нас не працює законодавство, тому що на місцях це соруйнується от тим, що ми заплющуємо очі на ці всі безпреділи. Безпреділи виконавчих органів, гілок влади на місцях. Тобто закон написаний, але його виконавча влада виконує так, як їй не потрібно, навіть якщо він гарний. І це головне питання. Тому тільки через відповідальність. Я абсолютно погоджуюся. Це декларувала команда діючого президента. Я маю таку надію, що коли вони получать в парламенті парламентську гілку влади, опанують, і вони все ж таки зроблять те, що декларувалося навіть в серіалі. Мені дуже хотілося, щоб це відбулося. І саме політична сила, і особисто сам Михайло Саакашвілі, він може стати, ну, якщо хочете, лідоколом цього всього. Я маю таку надію. Тому, саме тому я вважаю, що потрібно підтримати і цей протест, і Михайло Саакашвілі особисто. Для чого? Для того, щоб привернути ще раз увагу президентської гілки влади, взагалі влади київської, до цієї проблематики, що вона нікуди не ділася. Проблема буде загострюватися. І питання потрібно вирішувати принципово. Ніяка діджиталізація не буде працювати, розумієте? Якщо, і децентралізація. Да, і децентралізація, вона не буде працювати, коли реально структура керування на місцях – це реальне середньовіччя. Розумієте? Коли ресурси громад належать маленькій купці людей. Дуже часто ці люди насправді з кримінальним минулим і сьогоденням кримінальним, як ми всі знаємо. Да? І дуже часто ці люди, що ще більш небезпечно, вони пов'язані з Російською Федерацією, з нашим на сьогоднішній день відвертим ворогом, з кремлівським режимом Путіна, скажімо так. Щодо місцевої влади, все ж згадується, звісно, виправдальний вирок для міського голови Одеси. Так, яскравий приклад. І неспроможність зібрати доказову базу, яку взяли судді до уваги. Що робити далі? Як все ж домогтися істини, правди, і заповорити? Не погоджуюсь з вами щодо такого формулювання, що неспроможність зібрати доказову базу. Вони просто по безпреділу відкинули цю всю доказову базу. От чесно, я, по-перше, заявником, одним заявником в цьому процесі являюся, по-друге, свідком в цьому ж процесі по краям. То докази були, але їх... Абсолютно. Їх було там стільки, повірте мені, як я кажу, на 5 пожиттєвих для кожного з цих людей. Це ще раз підтверджує безпреділ. Чому така, от, наприклад, у вас теж думка, що там щось не те з доказами? Тому що ці ж люди, вони володіють абсолютною більшістю ЗМІ, контролюють, розумієте? І вони формують думку, що там НАБУ чи САП неправильно десь там не дотрималось якихось норм законодавства, що докази ці не мають якоїсь ваги. Ну я сам... Неправильно зібрані, Це все маячня, ну розумієте? Ну, це все рівно, що на біле казати чорне. Ну, це просто такий вже... Сюрреалізм, вже до того докотилися, що от у нас дві держави є, як я ж кажу. Одна – це така, як матриця. Одна – це картинка, яку вибудовує нам виконавча влада на місцях, бо вона володіє телеканалами, ЗМІ, журналістами, платить гарні гроші і так далі. І тіньова держава, яку більшість людей не бачить.
А саме рішення, всі, корумповані рішення, договорняки, вони саме в цій тіньовій державі. І оця тіньова держава, вона не те, що не дає розвиватися нашій країні. В нас цією тіньовою державою, якщо її не знищити, в нас взагалі немає майбутнього. У нас діти їдуть всі з країни. Діти, наше майбутнє їде. А це цих людей, які в цій тіньовій державі, оці феодали, опанували нашу країну, і наші статки, наші можливості, не знаю, абсолютно все. Вони, ну їм все рівно, розумієте? Вони не будуть працювати над тим, щоб в нас, і не збираються, щоб в нас, наприклад, було, ну, були гарні там виші, щоб в нас якість взагалі, ну, образування, освіти була. Да, освіти якось змінювалася на краще. Їм це не потрібно, їхні діти вчаться за кордоном, розумієте? Їм плювати на це. Вони сюди прийшли пограбувати. І от вони будуть робити це настільки довго, наскільки ми будемо їм дозволяти це робити. І це дуже важливо, і це головне. І саме Михайло Саакашвілі, от дуже багато політиків у нас висять в шпагаті. Як я кажу, знаєте, чуть-чуть беременні. От вроді критикують владу, да? Але насправді, ну, відверто і щиро не кажуть те, що насправді і народ хоче вже почути. І не просто почути, а хоче, щоб ці дії вже відбулися. Люди вже, навіть хто не цікавиться політикою, на своєї підсвідомості вже розуміють, шкірою відчувають, що все не так, що нас грабують, от звичайний пересічний громадянин. І вони прагнуть змін. І демонстрація цього – це те, що от таку перемогу отримав Зеленський, як нове обличчя, як якщо хочете, як людина, яка продемонструвала навіть в серіалі от такі от речі, цього і прагнуть люди насправді. Да? А Михайло Саакашвілі відверто про це каже, що хлопці, не потрібно гратися, потрібно переводити це в реальні дії, потрібно їх саджати в тюрми. І я абсолютно з цим погоджуюсь. Інакше ніякого шляху, іншого шляху в нас немає просто, щоб змінити, реально змінити щось в країні. По-іншому це все маячня, це все гра, загравання з народом, це імітація реформ, вони ні до чого не приведуть. Та ж країна в смартфоні, те ж саме. Якщо не буде якісних змін з людьми, які це будуть, які повинні цю країну в смартфоні відтворити, якщо хочете, да? Якщо це будуть робити на місцях ті ж люди, приймати в чому участь, які налаштовані тільки грабувати, от, гвалтувати і оманювати людей, то ця країна в смартфоні – це теж буде брехня. Це буде брехня. Тому починати потрібно з головного. Потрібно усунути від влади і притягнути до відповідальності тих людей, які гвалтували і грабували країну, і продовжують, до речі, зараз ще це робити, на протязі 28 років. І головна теза – народ України понад усе. Ми повинні зрозуміти, і народ повинен відповідально відноситись до свого вибору. Тому що відповідальність виборця, взагалі, це теж ми повинні усвідомлювати, вона не починає, вона тільки починається, коли ми бюлетень кинули в урну. Це тільки перший крок до відповідальності громадянина. Інакше не буде в нас іншої країни. Кожен повинен стати маленьким політиком, якщо хочете в душі. Маленьким пускай, але повинен взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні. І тоді в нас все буде по-іншому. Тоді у нас може бути такий прорив, як в Сінгапурі, як в тій же Грузії і так далі. Але головне, щоб політичні еліти, ті люди, які зараз при владі, і які після парламентських прийдуть до влади, певної гілки влади, вони взяли на себе відповідальність за ці зміни і за реформи. Не потрібно нічого боятись. Ми повинні зрозуміти, що такі, як Труханов, Галантерник, Ангерт, Кернес і так далі, оця вся публіка – це злочинці. І нянькатись, і цацкатись з ними не потрібно. Їх потрібно притягати до відповідальності. Суди, які ми сьогодні маємо, цього не зроблять ніколи, тому що вони обслуговують оці феодальні клани на місцях. Тому антикорсуд, як можна скоріше, матеріалів у правоохоронців під сукном лежить друг на друга. Не розумієте, що вони роблять? Вони ж друг на друга. Ще як павуки в банки збирають ці матеріали. У кожного з цих новоріщів, які в нас панують в регіонах і там ці всі гілки влади, вони ж, в них друг на дружку є компромат. Вони один одному ніколи не довіряють, бо вони один одного навіть обкрадають. Але страхуватися треба і... Абсолютно. Тобто матеріалів достатньо. І настільки нахабних багато злочинів вони зробили, що потрібна тільки політична воля і, як кажуть, тверда рука. Державні механізми для цього потрібно відновити і зробити те, що прагне народ насправді. І от ця акція
яка відбудеться, мирна акція, мирний заход, який відбудеться завтра, він повинен привернути до цього увагу не тільки всієї країни, а й наших західних партнерів. Привернути увагу президентської гілки влади, щоб президент не схибив в певний момент, щоб його не обдурили, тому що вони, ну, як на мою думку, люди в політиці не дуже обізнані. Їм потрібно розібратися, я бачу, що вони намагаються це зробити там, в яких ситуаціях по регіонах. Головне, щоб їх не обманули, не закружили і не закапсулювали. Тому що можуть закапсулювати, наприклад, ну, от є приклад Ющенка, про це там мій товариш Сергій Гайдай каже. Мені сподобалося це формулювання. Тому що можуть президента закапсулювати, знаєте, закрутити оцим. Бо там є теж крадії дуже здібні є в нас в країні, розумієте? Коли вони намагаються розповідати, маніпулювати духовними навіть цінностями українців, при цьому ходити в вишиванці, а при цьому другою рукою тих самих українців грабують. Потрібно це припиняти. І саме Саакашвілі, Михайло Саакашвілі, чому я взагалі впевнений, що потрібно його, особисто його підтримувати, він готовий безкомпромісно з цим боротися. Як і я. Просто вагова його категорія і його відомість у світі, вона, ну, надихає мене на те, що ми будемо почути не тільки президентом, але й західними нашими партнерами. Стосовно заходу у четверг, можливо, так, захочуть привернути до себе увагу і щоб їх також почули знані червоні кульки. Скажіть, будь ласка, чи готові до таких провокацій? Я, чесно кажучи, не розумію, ну, насправді, в чому провокація. Ну, прийдуть вони з цими кульками, ну, підуть. Ну, які в них ЗМІ може... напишуть. Окей, ну, напишуть, що приходили червоні кульки, далі що? Ну, я не бачу в цьому ніякого... Насправді, ніякої серйозної провокації я не бачу, ну, протиріч не бачу. Нехай приходить хто завгодно. Я думаю, що якщо прийдуть червоні кульки, ну, нехай приходять. Я не бачу в цьому ніякої загрози, насправді. Тому що, знаєте, коли вони приходять на якісь заходи, вони ж декларують щось, да? Що це, вони намагаються сказати, що це не справжнє, от ми справжні, а це брехня. Що вони намагають? Що їм, наприклад, не дають часу на ефірах, не ходять, да, не запрошують на телеканали, тому вони приходять на інші партійні зібрання. Ну, окей, я би, наприклад, якщо це така організована провокація, я би, наприклад, ну, на, скажімо так, журналістам чи ЗМІ, які будуть зацікавлені розібратися, що це таке. Я би просто взяв у них в інтерв'ю, що ви вимагаєте. От, наприклад, от дивіться, от питання просто в тому, що потрібно розплющити очі і підійти будь-якої людини і запитатися в неї, що ти хочеш. От так само з цими червоними кульками. Якщо це якась провокація за гроші, я не знаю. Можливо, це і справжні всі люди, і дійсно вони там, їм подобається Шарій дуже, і подобається його риторика. Мені не подобається, до речі, тому що в нього все зіткано наполовину з брехні, наполовину з якихось реальних подій. Мені така журналістика, ну, не подобається. Я не вважаю це якісним продуктом. От. І якщо ці люди прийдуть, ну, потрібно в них запитатися, що ви хочете. Ну, можливо, буде така нагода подискутувати. Ну, а чому ні? Дискутувати потрібно з усіма людьми, які будь-який громадянин має право на свою особисту думку. Завдання людей, ну, політиків сучасної якості, називаємо це так, розплющити людям очі і пояснити, що від них дуже багато залежить, і вони повинні відповідально відноситись до свого громадянства і до свого вибору. Ці люди, які підтримують Шарія, теж наші громадяни. Це не вороги, щонайменш, я так вважаю. Тому, можливо, з ними потрібно спілкуватися. Чому ні? До виборів залишаються лічені дні, і, звісно, з'являється чимало рейтингів. Топ-5 виглядає так: «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина», і тут же різняться «Голос» або «Сила і честь». Скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви соціологічним опитуванням як таким показовим зрізам суспільної думки напередодні виборів? Ви знаєте, от дивіться, питання в тому, що, от, наприклад, я володію просто ситуацією по Руху нових сил Михайла Саакашвілі, дуже коротка кампанія. Вона, в принципі, почалася у вівторок, який ось... Ну, тиждень, трохи більше тиждень. Так, да, так. Да. Тут дуже коротка кампанія, і складно зараз прогнозувати, як вона наприкінці кампанії реалізується. Але ми повинні зараз дивитися на останні президентські перегони. Нам вони показують дуже чітко, що все може змінитися будь-яку мить. Тобто, довіряю чи не довіряю, там, насправді, от ці
рейтинги всі, вони в залежності від агентств досить серйозно відрізняються, навіть на кілька відсотків, а це зараз, ну, на кілька важливих відсотків. Тому кому довіряти? Це перше питання. По-друге, ми живемо в світі в 21-му сторіччі, да? Діджитал, взагалі, такі технології включаються, як на президентських було продемонстровано. Да? Ніхто ж не очікував такого результату. Навіть, я думаю, що сама команда Зеленського такого результату не очікувала для себе. Ну, ж тоді говорили про явку, що у молодь, яка голосує за Зеленського, не прийде на вибори. А таки прийшли. Абсолютно. І тут говорять, що всі люди у відпустках і не прийдуть, а можливо і прийдуть. Знаєте, я вважаю, що прийдуть. Це, по-перше, в нас суспільство еволюціонує не так скоро, як мені б хотілося. Але я бачу, що люди все більше і більше відчувають свою особисту відповідальність за те, що відбувається в країні. Мені це дуже подобається. Спрогнозувати сьогодні чітко, от як ви ж самі приклад привели, да, що на президентських там політтехнологи і всі умніки казали одне, а воно відбулося по-іншому. Я не виключаю, що і зараз якось ситуація буде вирішуватись в останні дні, наприклад, там буквально в останній день, в день тиші, можливо, люди переоцінять якось які речі. Це залежить від того, як оці останні дні, як відпрацюють, яка політична сила, лідери, потужні люди. Насправді, я знаю точно, це мені абсолютно відомо, що більшість людей приймає остаточне рішення, коли приходить на виборчу дільницю. І от ось той, хто зараз за кілька цих останніх днів достукається саме до цього, як ми кажемо, там, 25-го кадру, да, там, от, той і до виборця, конкретного. До виборця, да, то і до переможе. Виборів. Це дуже важливо. І змінитися картинка, ну, принципово навряд чи вона зміниться, але якісь сюрпризи, я вважаю, можуть бути. І дякую вам за те, що знайшли час. Завітали до нашої студії. Да, політик Михайло Кузаконь, голова Одеської організації Народного руху України, був гостем цієї години лайв-студії. Її провела я, Світлана Пензова. Залишайтеся з нами.